Друзі, на студії вже наступний гість – це меценат Оксана Бережат. Вітаю вас, Оксана. Я вас вітаю. Я знаю, що у вас є магазин, який називається «Маєток Святого Миколая». Ми зараз не будемо говорити про магазин, проте сама назва. Чому саме «Маєток Святого Миколая»? Це якийсь маркетинговий хід чи щось інше? Ну, взагалі було гріх не скористатися, жити в місті Миколаєві і не використати те, що це щось, якесь має відношення до Святого Миколая, по-перше. По-друге, я бачу, що зараз народ російської мови істоскувався за корінням, да, віра, християнство, культура, традиції. Народ цього хоче, жаждет. Поэтому, то есть, вот это действительно, это что-то ценное, то, что имеет значение. А все остальное название, как бы мы его ни назвали, чебурашка, там, куколка, лялечка, для меня это глубины нет. А вот маєток Святого Миколая, то есть просто под это название планируется еще, у нас еще не все получается, но планируется дальше вот это название расширять, углублять и николаевцам, гостям города преподносить хороший, качественный украинский продукт. Оксана, я знаю, что любой родитель вместе со своим ребенком может прийти к вам у маєток Святого Миколая, взять и написать там письмо. И там еще дают, я ходила просто уже, я же люблю подарки, еще дают вот такую специальную какую-то бумажечку, какая-то зирочка моих успехов. Это что такое? Ну, это что-то с педагогикой связано. Это такой себе мотиватор для детей, чтобы детям было интересней развиваться, учиться, слушаться родителей. То есть там 5 промінчиків в той зірочки. Кожен промінчик відповідає якоїсь сфері життя дитини. Тобто перший промінчик – навчання, як він допомагає батькам, що він узнав нового, як він займається в гуртках. І коли дитина має успіхи в якійсь сфері, батьки ставлять там плюсик, зірочку, ну якусь помітку. І батьки самі вирішують, на якому етапі сказати: «Сина, доця, ти молодець, дивися, скільки ти зірочок, і тут, і тут, і тут, тому час іти за подарунком». Тобто, щоб це не просто був подарунок, да? Дитина має розуміти, що треба все в цьому житті заробити. Тому це такий мотиватор. Звідки це взагалі виникло? Тому що я сама мама трьох дітей, троє маленьких дітей, старша моя тільки пішла в перший клас. Я знаю по собі, що таке змотивувати дітей, це дуже важко. Тому я так собі думаю, придумую весь час. От виросло воно в таке. Як воно буде працювати, воно відшліфовується. Да? Ну, дітей це мотивує. Тобто вік от 6 років, 7 років, 3 роки мотивує дітей. Ну, такого ще не вистачає навіть взрослим. Такі, я думаю, що такою зв'язочкою може використатися і взрослий чоловік. Я не знаю, хто. Міша? Це тобі. Я ж обіцяла тобі подарок. Спасибо. Вот тебе звездочка. Хорошая идея. Я нашему папе повешаю. Но у меня пока что будет плюсик за хороших гостей на студии. Конечно, это самое главное. Какие мероприятия проходят у маєтку Святого Миколая? Вот сейчас началась череда праздника. Святого Николая, Новый год. У нас всегда вот христианские праздники мы отмечаем всегда. Языческие тоже, вот Масленицу, потому что это корень народа, да, поэтому это надо праздновать. Праздники вы любите? Любим праздновать, да, именно вот эти праздники. И обязательно периодически конкурс рисунков для деток обязательно. Всем участникам призы всегда. Это бесплатно? То есть я иду себе по улице, смотрю, идет конкурс с ребенком, и мы просто участвуем? Завчасно треба подать заявку, ага. Потому что, когда люди начинают проходячи мимо, то дуже багато. И получается, что программа растягивается на 4 години. Тому ми зробили такий крок, як до 15 числа маємо подати, всі бажаючі подають заявку і 17 приймають участь. То есть, тому треба... Бесплатно. Вот да, це зовсім безкоштовно, ще плюс дитина обов'язково отримує подарунок. Замечательно. Это настоящий такой праздник. Это хорошо. Обов'язково, да. Нам дуже хочеться, щоб наші маленькі миколаївці, незалежно від їх статку, їхніх батьків, можливостей, отримували від Святий Миколай, нас буде приймати до 14 числа. І до 14 січня. До 14 січня і буде чекати всіх діточок, і кожному приділить увагу. Так що запрошуємо всіх. О, це замечательно. Я 100% напишу письмо. Да, я завжди вспоминаю ці фільми заграничні, коли є Санта-Клаус, і діти так ждуть, що можна прийти, посидеть на коленях у Санта-Клауса, загадать желание. Для них это какая-то сказка. Вот ну вот, кстати, если говорить о Санта-Клаусе и говорить о Святом Николае, почему вот бренд Санта-Клаус вот в наше время, вот даже в Николаеве, популярнее, чем Святой Николай? Николай, и можно ли с этим бороться? Можно ли бороться с Санта-Клаусом с помощью Святого Николая? Легко. Я думаю, просто в Санта-Клауса вложили много денежек, да? А Святой Николай имеет...
историю информации намного больше. То есть это просто надо использовать. Это силу имеет. Поэтому и наш Святой Миколай, который нас маетку принимает, даже взрослые в том году, кто был, приходили, сегодня, сейчас вот приходят, рассказывают, в том году я подержался за посох, загадал желание, желание сбылось, у вас Святой Миколай настоящий. Поэтому приглашаем даже взрослых. Да, и забыли сказать, еще у нас черевна скринька есть, справжня. И вот эти вот письма, угу, вот эти письма, да, дитина, це зірочка успіхів, а це листи, які пише дитина Святому Миколаю, і обов'язково Святий Миколай цей лист отримує і обов'язково відповідає дитині на протязі 3-5 днів. Да, наші зараз Святий Миколай живе, ну, до свята Святого Миколая, Святий Миколай живе в небесному маєтку, а 19-го числа він спускається на землю. Тобто листування відбувається не в залежності, де він там чи тут, все одно листи він отримує і відповідь дає. Так що кожна дитина приходить, отримує такий лист, пише і кидає в черівну скриньку. Ну, немножко сказки буде однозначно у кожного дитини, вне зависимо, скільки денег у їх родителей. 100%. Оксана, спасибо, ви дійсно робите дуже добре і хороше діло. Да, Миша? Да, я думаю, что такое письмо нужно написать абсолютно каждому взрослому, потому что в наше нелегкое время правильнее рассказать то, чего ты хочешь на бумаге, отправить Святому Николаю. Я уверен, что желание обязательно сбудется. Спасибо вам за то, что пришли сегодня в гости к нам. Спасибо за то, что делаете такие хорошие, добрые дела для наших горожан. И вам дякую, приходите в гости. И привет Святому Николаю. Да. Дякую. А мы с Мишей будем писать письмо. Пока. Да, Миша?